Будівництво мостопереходу у Херсоні відновлено. Ця автомобільна артерія має об'єднати мікрорайони Хибика та Таврійський, де проживає близько 100 тисяч жителів міста. Почесне право закладання капсули з листом для нащадків надали поважному громадянинові міста, колишньому голові Херсонської міської ради Миколі Калінічеву. Цей об'єкт невероятно нужен городу Херсона. Я старый херсонец, я в нем живу с 49-го года, понимаете, и прошел здесь все, и очень переживаю за этот объект. Вот, докладываю. Згідно з розробленим проектом, мостоперехід поділили на три пускових комплекси. Перші два – винос інженерних мереж водопроводу та каналізації – вже реалізували. Останній пусковий комплекс – власне будівництво транспортної розв'язки – поділили на три черги. Буде у нас перший пусковий Синявина, тут буде кільце, у нас там ззаді кільце буде, дорога і спуск. Це буде перший пусковий, потім другий пусковий буде комплекс і третій пусковий комплекс. Розбили на пускові комплекси, щоб було можливість побудувати один і вже пустити рух, щоб обрати не було нас пробок на переїзді. Будувати головну транспортну розв'язку міста планують 3 роки. Спочатку вартість проекту складала понад 500 мільйонів гривень. Проте за рахунок торгів, проведених програмою «Прозоро», його кошторис зменшився майже на третину і наразі складає 347 мільйонів гривень. Майже 200 мільйонів ми зекономили саме за рахунок програми «Прозоро». Сьогодні, тут бачите, вже є техніка, це техніка приїхала, у нас спецтехніка, вона вже приїхала, підрядник її привіз, технадзор вже організовано так само, і ми максимально ставимо задачу мобілізувати херсонських виробників сюди, в цей будівельний процес. Перший проект будівництва мостопереходу був повністю перероблений та двічі проходив експертизу. Як відновлюється будівництво, на власні очі під час робочого візиту побачив міністр Кабінету міністрів України Олександр Саєнко. Ми анонсували, що 2017 рік буде таким роком капітального ремонту країни. Ми по всій країні відкриваємо дуже важливі для мешканців інфраструктурні об'єкти. І сьогодні ми, по суті, заклали початок будівництва мостопереходу, який об'єднає дві частини міста Херсон. І уряд вже виділив в цьому році 50 мільйонів гривень. Я думаю, що уряд і в наступному році підтримає цей проект. Побудувати такий масштабний проект планують спільними зусиллями обласного, місцевого та державного бюджетів. Цього та наступного року на будівництво надійде близько 200 мільйонів гривень співфінансування. Я дуже сподіваюся, що якраз і народні депутати, і місцеві депутати, обласні депутати проголосують за те, щоб також надавати відповідні кошти. От разом ми можемо сформувати той бюджет, який забезпечить якраз дуже швидке виконання цих робіт. Якщо ми 100 мільйонів залучимо в цей фонд, то наступний рік вже перші машини пійдуть через мостоперехід. Це буде революційно для людей. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.